Бажаю здоров'я! Сьогодні 24 жовтня 2025 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Результати запеклих боїв за тиждень і що буває, коли плутають телефон з гранатою, дивіться у цьому відео. Поїхали! На цьому тижні ворог, можна сказати, зробив ротацію своїх атак. Як я раніше розповідав про ВРну тактику атак. Це коли атаки проводяться кожен день в різних відрізках, щоб виявити слабкіші місця. Так от, на цьому тижні ворог проводив наступні дії у самому Часовому Яру за допомогою броньованої техніки, квадроциклів, мотоциклів та піхоти. Результати роботи 24-ї бригади по окупантам зараз подивимось. То у самому місті ворогу не даємо просуватися далі. Але Ступочки та частина Предтечіне, це по трасі від Бахмута до Костянтинівки, залишається під контролем ворога. Друзі, хочу нагадати, що у вівторок я відкрив збір на детектори дронів і залишилось зібрати лише 80 тисяч гривень. Прошу вас прямо зараз зробити свій внесок для захисту наших військових та знищення ворога. Реквізити в описі під відео. Не думайте, що хтось за вас це зробить. Відповідайте за себе, і тоді ми разом переможемо. Дякую. Продовжимо по Костянтинівському направленню. Район Олександра Шультине, Клебан-Бик та Яблунівка без змін. Лінія фронту за тиждень не змінилась. На цьому тижні в районі Русін-Яр ворог вже важку техніку не застосував. Постійно запускає піхоту малими групами та мотоциклістів. Усіх, кого бачимо, в цей же тиждень повністю знищує наша артилерія та безпілотники. Залишаються поранені, але вони не виживають, бо їх ніхто не може евакуювати і вони помирають. Є й такі, які беруть гранату і намагаються подзвонити своїм побратимам, які вже загинули. У окупанта на українській території дорога тільки одна – в землю. Добропільський напрямок. На цьому тижні Збройні сили України повністю закінчили зачистку від окупанта Кучерів-Яр. Самі запеклі бої йдуть в районі Володимирівки. Зліва тиснуть ті, хто в оточенні, справа постійні механізовані штурми з піхотою намагаються пройти до оточених. Ворог результату взагалі не має, крім того, що перевищує план по утилізації своїх бійців.
Покровський напрямок. Ворог просунувся десь на 3 кілометри нижче Родинського і намагається закріпитись у перших багатоповерхівках. Ідуть бої. Також ворог намагається захопити Мирноград, саме з флангів, але на даний момент це йому не вдається. А у самому Покровську справи у нас погані. Ворог постійно просачується у саме місто саме з південної сторони і намагається закріпитись в районі залізничного вокзалу. Робить засідки та розстрілює усіх, незважаючи, чи це цивільний, чи військовий. То ситуація складна вже і не дуже зрозуміло, де є ворог, а де його нема у самому Покровську. То така ситуація за тиждень на полі бою. Весь тиждень ворог атакує кабами, шахедами та впівдронами Дружківку, Краматорськ та прилеглі села. Є поранені та загиблі серед цивільних. То ще раз прохаю кожного допомогти сьогодні закрити наш збір на детектори дронів. І тільки разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! А Путін – гандон!